Чотири рівні страху та вражаюча реальність. Письменник Олександр Мехет, чиї статті публікують у виданнях Німеччини, Чехії, Польщі та США, приїхав до Черкас. Містянам привіз свіжий натуралістичний психотрилер «Астра». Відвідувачі вже охрестили зустріч презентацію року номер один. Чим підкорив письменник черкастів, розкаже Яна Федоровська. Просто одного дня все, що ти любив, зникає. Це не заокеанський страхітливий фільм, а трейлер до книги українського письменника-публіциста Олександра Мехеда. Він вперше приїхав до Черкас, де презентує психотрилер «Астра». Черкашенка Наталія говорить, про нього почула вперше. Її передусім зацікавила анотація книги. Коли у знайомої переглядала «Астру», вловила свіжий стиль написання у Мехеда та цілком інший погляд на життя. Я просто хотіла дізнатися від письменника, як він бачить життя. Які реалії життя. В принципі, ми і знаємо зараз, в нас зараз війна, але все одно хотілося б від творчої людини, талановитої, почути, що життя – це не рожеві окуляри. А ось Артем прийшов просто за оголошенням у соцмережах. Говорить, теж не чув ні про письменника, ні про книгу. Але його неабияк зацікавило незвичне та містичне оформлення видання. Не розподіляю книги за жанром. Для мене є просто гарні книги і книги, які просто є. Тобто, неважливо, який жанр, головне, щоб це було приємно і гарно написано. Саме чорний колір та таємничий дизайн і слугує своєрідним фейс-контролем для автора. Він автоматично відсіює неготових сприймати відкриту дійсність, без канонів, заборон та прикрас. Книга про пошук звичайним українцем Віктором життєвої правди, яку краще не знати, бо вона торкається найглибших страхів кожної людини. Філософське розуміння видання уточнює автор напряму залежить від особистого багажу знань читача. Якщо там буде якась відтінка страху, окей, якщо там буде спроба знайти якісь відповіді на свої власні запитання, окей. Якщо якесь застрягне ще питання, яке виникло в процесі читання, дуже добре. Тут не можна цього взагалі прогнозувати, але якісь там навіювання, звичайно, були зроблені. Та Черкаси уточнюють, організатори ще не цілком готові сприймати страх, адже зібрати аудиторію у майже сотню осіб для них коштувало чималих зусиль. Можливо, говорять через те, що психотрилер – явище ще зовсім нове та незвичне, а тим паче від українського автора. Багато противників цього явища, багато противників і з боку молоді, і з боку тих, хто читає тексти класиків. Але це нас ані трохи не зупиняє, оскільки ми розуміємо, що завжди варто розвиватися. І я думаю, ось цим твором, як ніколи, ми показуємо, що існує інше мистецтво. Після смак презентації надовго залишиться у містян. І черкашани з упевненістю нарекли найбільш приголомшливої за останні місяці. Автор запевняє, не менше перевернути світогляд кожного зможе і книга. Все вигадка. Все ілюзія. Все Астра. Яна Федоровська, Ігор Неділько, Віка новини.